Другий розіграш від Валевська шоу відбувся. Як ви знаєте, на нашому телеканалі виходить Валевська шоу з Наталією Валевською головною ведучою. Отже, черга подарунків від Ігоря Кондратюка, Хасана, Катерини Бужинської та Ніни Матвієнко знайшли своїх власників. Дивіться далі подробиці у сюжеті. Пощастило минулого разу отримати цінні подарунки, хотіли б повторити цей приємний момент ще раз. Але тепер настала черга інших дорогих наших слухачів і глядачів забирати призи від кумирів. Прямуємо до нашого першого переможця. Кому ж дістанеться наш перший подарунок? Саме ця кепка та футболка? Дізнаємось просто зараз. Це вам за ваш суперкоментар на Ютубі. Дякую большое. Нам дуже сподобалось. Ваші емоції. Ну, я не ожидал, если честно, подарок. Было очень приятно. Я думал, просто так напишу комментарий, но нет. Будете сами носити, чи комусь віддасте? Оставлю как сувенір дома. Дорогі друзі, Ніна Митрофанівна приготувала для вас також приємний подарунок, який, звичайно, ми вам покажемо, продемонструємо, знімемо. Цей подаруночок ми отримали особисто з рук Ніни Матвієнко. І просто зараз ми вирушаємо до пошти. Наша переможниця Лідія. Чекайте на приємні призи. Дорога пані Ліда, я думаю, що слухати музику, слухати наші пісні, і мене будуть, це найкращий мій збірник пісень. Я думаю, найкращі CD. Там багато є в мене всяких CD, але це був ювілейний диск. От прийшли такі хороші думки. Я хочу, щоб дійсно у вас життя було великодним. Є Великдень, а Великдень – це коли душа розцвітає. Хай ця душа завжди розцвітає від співу, від хорошого настрою. На черзі подарунок від Катерини Бужинської. Дорогі друзі, в мене в руках новий парфум від Катерини Бужинської, який називається «Катя». За результатами конкурсу цей приз дістався креативній та творчій дівчині Анастасії. Вітаємо вас з перемогою. Клас, дякую. Дуже приємно, правда. Ну, взагалі, в мене такого ще ніколи не було, щоб так приїхали, подарували якийсь подарунок. Зранку таке отримати дуже приємно, правда. Анастасія також зізналася нам, що дуже любить слухати пісні Катерини Бужинської. Мені дуже імпонує, що Катерина така дуже проста людина, яку класно послухати, її приємно слухати. У неї немає якоїсь такої награності. А от український репер та радіоведучий Хас здивував своїм сміливим подарунком. Щось найсокровенніше. Я скину тій людині пісню, яка буде наступною прем'єрою, і вона буде чути її першою. Вау! Отже, промоніторивши сотні коментарів для Валевська шоу, ми знайшли того щасливчика, який був неординарним. Момент настав, і ми вже зв'язуємося з нашим переможцем Валентином. Хлопець спочатку був трохи збентежений та засоромився, але, видно, дуже чекав на приз від Хасана. Подарунок від Хаса майже у вас в кармані, летить до вас. Скажіть, будь ласка, ви з Києва? Так, з Києва. Як вам зручніше було б отримати подарунок? Да, якомога скоріше. Приветики, Хас на зв'язку. Я обіцяв за найкращий коментар відіслати пісню на пошту. Обіцяв, значить зроблю. Лови. Ось такі вони несподівані, а головне – справжні емоції від призів. І не тільки від переможців, а й самих артистів. Дорогі друзі, ви бачили тих щасливчиків, які отримали подарунки, свої призи, а від моїх попередніх зіркових гостей. Подарунки, призи та ще багато чого іншого чекає на вас у наступних випусках. І не прогавте своєї можливості перемогти. Наталя Чинталян, Наталя Атлас, Олег Стойчик. Правда тут, лайв. Друзі, я впевнена, що вам було цікаво дивитися це відео, тож підписуйтеся на наш YouTube-канал «Правда тут», аби завжди бути в курсі усіх актуальних відео, які з'являються на нашому каналі. Я знаю, вам сподобалось. І щоб не пропустити ще багато цікавого матеріалу на нашому YouTube-каналі «Правда тут медіа», потрібно увімкнути дзвіночок. We'll be right back.